Ужгород – місто один в Україні за кількістю велосипедистів та велосвят, згідно з даними Закарпатської туристичної організації. Попри статистику, тут відсутня велоінфраструктура. Не люблю чинити погані речі природі, бо велосипедом ти можеш їздити хоч коли і хоч куди, а машиною ти лише по дорозі їдеш, бо для машини зробили дорогу і все. Ми по тротуарах їздимо, бо по дорозі, в принципі, не можна їздити. Деколи велосипедисти виїжджають на дорогу, а машина не встигає зреагувати. І тоді можуть збити. А так, якщо б зробили велосипедну дорожку, доріжки для всіх велосипедів, то могли б їздити по них і не було б ніяких аварій. Цього недостатньо на весь город. Я думаю, що потрібно на весь город зробити це все, щоб люди і велосипедисти не скаржились одне на одного, щоб не було таких от претензій, що чого ти там їдеш, що ти там їдеш. Я думаю, що на даний момент це дуже мало, що вони зробили. І, на мою думку, треба хоча б повністю кругом всієї набережної, всієї річки цього города зробити цю велодорожку. Закільцювати маршрут от від Боздорського парку аж до пішохідного моста, навіть більше. Дальше, да. Хоча б так. Обіцяють у нас постійно, результат ми бачимо на лице. Багато чого хочу, а реальність зовсім інша. Велоінфраструктура у місті на часі вже давно. Питання піднімали неодноразово учасники велоруху, громадські активісти, представники туристичних та спортивних організацій. Проте маємо те, що маємо. Стосовно велодоріжок, то в Закарпатті їх ноль. То, що побудували в Ужгороді, це не велодоріжка. Це просто лінія. Лінія для колясок, для велосипедів. Це не велодоріжка. Це не просто міський голова намалював і пропіарився. Це ще встановив правила, встановив переходи для пішоходів, зробив правильний метраж, тому що там є двосторонній рух, не лише односторонній рух. Зробив безпеку для велосипедистів, бо велосипедист їздить, а там люк, він упав, хто буде винуватий. Да? Нащо було взагалі це створювати? Добре, що намалювали, це вже позитивно. Да? Велодоріжка має мати якийсь зациклений момент, а не почалася в тупіку і закінчилася в тупіку. Да? Це нелогічно. Є намальована лінія і є ще погана лінія, яка з бетона зроблена, можна вбитися на Слов'янській набережні. Це взагалі ганьба для Ужгорода. Да. Ну, це просто обмивання грошей, а не велодоріжка. Да. Тому що ми порахували, скільки з бюджету виділили на лінію ту, то можна було б заасфальтувати якийсь провулок. Ужгород на сьогоднішній день претендує на звання європейського міста. Є компактним і комфортним для проживання. І велотранспорт на сьогоднішній день є хорошою, чудовою альтернативою автотранспорту. Але питання велодоріжок на сьогоднішній день в місті не вирішено зовсім, воно носить хаотичний порядок. Відзначили важливість велоінфраструктури і розвитку велотуризму як перспективного напрямку для Закарпаття під час візиту голови підкомітету туризму Верховної Ради України Дмитра Нальотова 6-7 серпня 2020 року. Законодавчі моменти, це спочатку з верхньої межі, це відповідальність велосипедистів як транспортного засобу перед пішоходами. Ми вже маємо у цьому році кілька неприємних випадків. Слава Богу, що не трагічних, але неприємних випадків, які псують туристичне обличчя. Формування законодавчої бази вкрай важливо на рівні держави, проте й на місцевому рівні без відповідних програм не обійтися. І для того, щоб це питання стало у нас на місце і люди могли комфортно користуватися, його треба інтегрувати в загальну концепцію розвитку міста. Це важливе з кількох аспектів, оскільки велосипедисти мають відчувати безпеку при русі, мають бути забезпечені відповідні місця для зберігання велосипедів, також має бути встановлена достатня кількість відеокамер, які би фіксували всі порушення, в тому числі допомагали поліції шукати викрадачів цих велосипедів. Тому я рахую, що треба це питання піднімати на рівні міста, на рівні області, треба створювати відповідні, приймати відповідні програми. Паралельно варто популяризувати культуру велоруху серед населення, адже це здорово, це економія часу та, власне, збереження довкілля.